купував собі телефон дуже давно і пользуюсь їм, і не жалуюсь. Вигляжу немножко старомодним, у мене смартфона поки що нету, і мені він поки що не нужен. Мені діти купили, то і хорошо. Дочка сказала, мама, оце потрібно купити, я купила. На якість телефона, на ціну, і на те, якщо він занадто дорого коштує, його не варто купувати, тому що такі ціни, які зараз в Україні, той телефон, який батьки платять за дитячий телефон величезні гроші, він того не вартує. Брав, тому що працюю з цієї платформи, як програміст, тому. А так, якщо ви просто користувач, вже на ваше усмотрення. Мені найголовніше пряме призначення телефону. Позвонити або щоб тобі позвонили. Прежде всего на цену, потом на марку производителя, на возможности телефона. Первое – это будет качество, потом будет цена и вместительность. Ну, по-перше, телефон повинен бути смартфон, тому що я з телефону дуже багато користуюсь додатковими функціями. Тобто мені треба інтернет, і перегляд відео, і прослуховування музики, і можливість редактувати документи. Тому, в принципі, мультифункціональність для мене. І, по-друге, він повинен бути надійним. Тобто така торгова марка, яка довго на ринку, яка має мережу розгалужену сервісних центрів. Ну і в принципі, але я не заглиблюсь, чесно, тому що в середньому в мене тримається телефон там пару років. Я рідко звертаюся до мнінням експертів. Можна самому взяти, спробувати, якщо що, вже на своєму опиті основуватися. Ну, взагалі-то так. Да. Я буду шукати на спеціалізованих форумах, в принципі, я прислухаюсь, але те, що мені кажуть, друзі, не завжди спрацьовує, тому що я вже опікся, в одного був класний телефон, я собі взяв модель, вона повинна почала глючити, як тільки я сім-карту ставив. Але якщо це буде компетентна порада, скористаєшся? Ну, якщо це буде майстер по ремонту конкретної моделі, да, я йому схильний вірити. Продавці, вони є консультантами, там є карточка VIP-клієнта, і вони там год или два потім обслуговують безплатно, якщо у мене якісь питання виникають, я не знаю, як з апаратом вести себя. То есть вот в этом плане, да, я обращалась к ним. Отож, доброго ранку. До нашого ранкового ефіру долучається гість Олександр Балахура, директор магазину мобільних телефонів. Доброго ранку. Дякую, що завітали. Отож, як правильно вибрати смартфон, мобільний телефон, скажімо так, і на що варто звертати увагу в першу чергу? От ми завітали до магазину, там 1001 телефон. На що варто звертати увагу? Ну, по першу чергу, треба розуміти, що кожен з нас використовує свій гаджет по-різному, дуже по-різному. І сучасний смартфон – це не тільки засіб для дзвінків, але це вже, можна сказати, маленький комп'ютер в руках. Тому треба розуміти, що з нього будуть якісь сценарії використання. Мабуть, це камера, якщо ви полюбляєте фотографувати. Мабуть, це ігри, ігровий смартфон, який потребує потужного процесору. Можливо, будете використовувати для роботи, редактор якихось файлів, текстових. Давайте коротенько зупинимось на кожному з пунктів. Камера найпривабливіше, на що ми звертаємо увагу. Чи така вона, як про неї пише? Зараз ми можемо бачити телефони і 40 мегапікселів, і 3 камери, і 4. Якою має бути камера нормальна на гарному телефоні? З камерою взагалі все дуже цікаво. Так як смартфони виросли у своєму рівні, і якщо ви використовуєте камеру для фото в соцмережі, то, в принципі, вам досить, ну, не треба гнатися за 40 мегапікселями. Тобто, камери відрізняються, це недостатнє освітлення. Та і, в принципі, що ми хочемо заощаджити, от у мене приклад з свого досвіду, коли питаю, коли до друзів підходять, кажуть, я купив смартфон з дуже там кращою камерою. А я питаю, а як ти часто достаєш свій смартфон, щоб сфотографувати? Декілька секунд паузи, ну, може, раз на місяць. Тобто, ну, якщо ви дійсно берете смартфон для професіональних зйомок, то так, варто вибрати камеру, якісну, доплатити за це. Так, у нас є запитання від глядачів, якщо можна, да? Чи правда, ну, те, про що ми говоримо, чи правда, що всі камери однакові і що 28 мегапікселів – це ті ж самі 8? Ну, в принципі… Насправді,
коли написано 28 мегапікселів, це не ті ж 8, тобто розмір фізичний, він є на 28 мегапікселів. Так. Дуже велика роль грає програмна обробка, яка якість лінзи, яка якість самого модуля камери. Проте, ну, слід знати, якщо вам не треба роздруковувати великий розмір фотографії, то вам не обов'язково такий розмір матриці на 48 мегапікселів. Щодо екрану, який він має бути, який зручніше, тому що ми бачимо, якщо, наприклад, чим більший екран, тим більша його ціна. Прокоментуйте, будь ласка. Про екрани зараз смартфони виросли в діагоналі, а проте вони досить компактні. Як краще? Чи це кому як зручніше? Як краще, великий екран чи маленький? Ну, як взагалі, як користуються? Якщо вам треба перегляд якісь відео часто в інтернеті, то чим більший екран, я думаю, це буде зручніше. Угу. Проте зараз великий екран, це не значить, що це, як раніше казали, лопата. Маленькі рамки, дуже зручно. Так, матеріал, з якого має бути мобільний телефон, який має бути? Матеріали є різні, це може бути пластик стилізований під скло, скло-метал чи металевий. В принципі, це суб'єктивно, ми всі покупаємо, практично всі, коли покупаємо смартфон, одягаємо в чехол, і в принципі, який там був корпус, забуваємо через неділю, угу. Так що тут. Так, а щодо сім-карток, дві краще, ніж одна, чи це якось впливає на роботу мобільного телефону? На роботу ніяк не впливає, більшість користувачів – це два оператори, зараз всі смартфони, можна сказати, 100%, практично 98%, угу. Це дві сім-карти. Ну, якщо ви купили смартфон з двома сим-картами, користуєтеся однією, ніяк не впливає на роботу смартфона. Зрозуміло. Давайте дещо про ціни поговоримо. Да? Про цінову політику ми можемо бачити за 40 тисяч в магазинах, можемо бачити за 3 тисячі. Яка вона та середня ціна, щоб можна було придбати непоганий гаджет, щоб і сфотографувати можна було, і пам'яті достатньо було, і так далі. Ваша думка. Є середня ціна смартфонів, якщо нема можливості купувати, як ви сказали, за 40 тисяч. В принципі, можна взяти за 7-8-10 тисяч такий смартфон, який буде приємно брати в руку, а так як ми проводимо смартфоном практично цілий день. Слухайте, не головніше, щоб приємно лише в руках тримати. Треба приємно не в прямому сенсі. Так, не в прямому. Користуватися. Це плавний інтерфейс, це, в принципі, нормальна камера, це потужний процесор, в цю ціну можна взяти такий смартфон, угу. І достатня кількість об'єму пам'яті. Ну. Різниця колосальна чи ні, між тим, які, наприклад, 25-30 тисяч, і як ви кажете, що... Я б сказав, колосальна різниця – це та ж камера, якщо в недостатньому освітленні використовується, угу. Та, мабуть, дисплей. Тому як цей компонент дуже дорогий, і в тих гаджетах, які, ну, за 25-30 тисяч, там він якісний дійсно. Проте не значить, що він не якісний такий в середньому сегменті, просто не такий. Угу. Ще одне запитання маємо. Як бути з оперативною пам'яттю? Хай експерт прокоментує. Тобто, ну що, давайте про оперативну пам'ять. Оперативна пам'ять дуже впливає на швидкість роботи смартфона. Проте, якщо це у вас бюджетний варіант, рекомендую від 2 ГБ оперативної пам'яті, якщо ви використовуєте пару месенджерів, інтернет та якусь соцмережу. Якщо хочете комфортно використовувати з різними додатками, там іграми, то це від 4. Так, зрозуміло. Треба це все запам'ятати одразу для того, щоб прийти і вибирати. Щодо країни-виробника, взагалі на ринку мобільних телефонів зараз який найпопулярніший він виробник і чи може є краще? Зараз на ринку дуже популярні китайські виробники, проте зараз немає тієї асоціації, що китайці погано. Угу. Насправді є невідомі китайські виробники, які недоброякісні, ставлять компоненти. Проте, якщо ми беремо середній та вищий сегмент, там китайський у нас виробник дуже гарно, хороші смартфони робить, корейські та американські. Угу. Тобто є ще у нас американські в магазинах і корейські, але все ж таки лідирують у нас? Лідирують корейські та китайські. Та китайські. Зрозуміло. Ще одне питання щодо акумулятору. Да? Батарея заряду, якою вона має бути?
Чи взагалі чи треба на неї звертати? Треба. А вже ж, якщо ви подорожуєте, якщо у вас насичений робочий день, який потребує користування смартфона. Ну, рекомендації – це такий стандарт, я, мабуть, сказав би, 4000 мАч. Тобто менше вже не варто? Не варто. Угу. Якщо є можливість, то це було б непогано. А так від 3-3,5, це якщо ви не дуже такий активний користувач, то вам на робочий день це хватить. Так, ще одне запитання від глядачів. В рейтингу воно посідає на перше місце. Як потрібно заряджати мобільний телефон, якщо вже його придбав? Чи дійсно до 100%, чи, як пишуть в інтернеті, до 90%? І наскільки його треба розряджати? Будь ласка, ваш коментар. Насправді тут багато міфів. Давайте спростуємо їх чи підтвердимо. Зараз акумулятори йдуть літій-іонні, вони вже не потребують такого за ними уходу, як раніше. Тобто, є міф, що не можна підзаряджати протягом дня смартфон. Наоборот, його треба підзаряджати, це продовжує життя акумулятора. Що на 100% заряджання? Mm-hmm. В принципі, рекомендується від 20 до 80. Проте, якщо ви заряджаєте його все-таки до 100, ну, це не є критично. Тобто можна, я зрозуміла, і так, ну, трохи, є не... Трохи це продовжить життя акумулятора, але це не так впливне на срок його служби, як ми думаємо. Добре, чи правда, що одного акумулятора вистачає на певну кількість зарядку, там на 800 чи скільки? Є кількість циклів перезаряду, ну, около 600. І щоб продовжити збільшити ці цикли, ну, трошки ці правила все ж таки треба... Враховувати. Початок нового навчального року. Ми бачимо, що наші діти в школах не уявляють свого життя і навчання без мобільного телефону. Дуже коротенько, тому що часу мало. Ваші поради, як вибрати мобільний телефон для дитини? Яким він має бути, дитячий мобільний телефон? Теж таке суб'єктивне питання. Ну, в принципі, для дитини це для навчання, щоб можна відкривати було якісь текстові документи, пограти, як без цього. Ціна. Ціна. Для дитини, якщо це початковий клас, можна так сказати, це, в принципі, до 5000 можна вкластись в гарний смартфон, який прослужить дитині, угу. І вона буде рада, що використовує його. Так, і ще таке класне слово – флагмани. Коротенько так. Про них і чи настільки вони такі прекрасні, як їх ціна? Флагмани прекрасні. В чому? Зараз у нас є... Три виробника – це китайський, корейський та американський, які дуже добрі роблять флагмани. Це... Що таке флагман? Дуже коротенько, на буквально хвилину. Це топовий смартфон так. З топовими характеристиками. Саме найпотужніший процесор, саме найкраща камера, саме найкращий екран. Тобто флагман – це найкращий, можна так асоціювати. Тобто все і тому він вартує таку? Тому так, да, це не дешево, це за $1000 може бути. Угу. Ну, хто може собі дозволити, то непогано. Зрозуміло. Я дякую вам за ваші поради. Дійсно, було тисяча одне запитання. Думаю, що максимально ми змогли розібратися. Олександр Балагура, директор магазину мобільних телефонів, був у нас в гостях. Дякую вам за ваш коментар. Дякую.